Максиму 22. Хлопець від армії косити і не мріяв, бо народився в сім'ї військових, тож тільки завершив навчання, пішов до військкомату. Взагалі я рахую, що хлопець, який не служив в армії, ну це таке, нібито дівчиська, нібито хлопець, щось середнє. Того дня разом з Максимом до навчального центру Десна в Чернігівській області відправились ще 39 строковиків. Там хлопці пройдуть двотижневу ізоляцію, а вже потім в них розпочнуться навчання. Навчання там проходять на нових тренажерах, нове обладнання тактичних полей, полігонів, танки є, автомобілі є, різноманітні образці військової техніки, згідно там зенітного напрямку, танкового напрямку, механізовані підрозділи, там, наприклад, там їхні там БМП і все остальне. На строкову службу призивають хлопців з 18 до 27 років. Відсрочку можуть отримати чоловіки, які мають двох і більше дітей, вагітну дружину, доглядають непрацездатних батьків чи визнані тимчасово непридатними для військової служби. Інші ж мають прийти до військкомату, пройти медкомісію та професійно-психологічний відбір. В зв'язку з пандемією додались температурний скринінг та експрес-тестування. У зв'язку з пандемією у нас взагалі колосально змінилась процедура відправки. Якщо раніше ми відправляли великими групами людей, у нас зазвичай була відправка, за 1-2 неділі ми відправляли понад 1000 людей. Зараз ми відправляємо дуже малими групами, щоб зберігати і дистанцію соціальну, да, і взагалі не створювати велике скупчення у нас і на території, і на нашій медичній комісії. За час осінньої призовної кампанії, яка триватиме до кінця грудня, з Дніпропетровщини вирушить до армії понад 1200 хлопців. За наявності вищої освіти термін служби – рік, в усіх інших випадках – півтора. Хлопці служитимуть у ЗСУ, Нацгвардії, прикордонній службі. До зони проведення операції Об'єднаних сил строковиків не відправлятимуть. Олександра Філь, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».